Європа у полоні стихії. У Франції, Італії та Греції масштабні повені. Загинули 6 людей. Тисячі були евакуйовані. Світлана Чернецька про все докладніше. З висоти пташиного польоту добре видно, якої біди накоїла велика вода. Найбільше постраждав південь Франції. У окремих регіонах за добу випала 2, а то й 3-місячна норма дощу. Річки повиходили з берегів, будинки опинилися під водою. Лише дахи стирчать. З гелікоптера ситуацію оцінює міністр внутрішніх справ Франції. Його приїзду місцеві мешканці очікували кілька днів. Люди звинувачують владу у зволіканні та недостатній допомозі. Найгірше вже позаду, але ми мусимо передбачати такі ситуації. Зокрема, у цьому регіоні за останні роки ми подвоїли кількість заходів з водонепроникності. Ми якнайшвидше створимо комісію, яка оцінить рівень цього стихійного лиха. Знамените лазурове узбережжя не впізнати. Бурхлива вода відносить у море дорогі яхти, хвилі сягають будівель. Под кроазетом, що діється, потоп, стулі перевернула. Це вулиці курортного містечка Канни, столиці популярного кінофестивалю. Місцевих жителів та туристів закликають не виходити із домівок без необхідності. Дощі досі тривають. На вулицях приморських містечок плавають пожитки та покинуті автомобілі. У одній з машин рятувальники знайшли тіла 2 літніх людей. Їхнє авто накрило зсувом і знесло до глибокого яру. Це все сталося дуже швидко. Вода піднялася вмить. Лише в обід я приїжджав, і ще все було добре. А вже за годину річка розлилася і затопила дорогу. Всього лишень за годину ситуація стала катастрофічною. Рятувальникам на 170 гелікоптерах довелося працювати усю ніч. Місцевих мешканців визволяли із затоплених будинків. Кілька тисяч людей знайшли прихисток у спеціальних центрах для постраждалих. Місто на воді знову пішло під воду. У Венеції повторно затопило головну площу Сан-Марко. Без гумаків ніхто з дому не виходить. Північна Італія, як і сусідня Франція, потерпає від злив. Потужні дощі тут не припиняються вже кілька тижнів. І спричинили не лише повені, але й масштабні зсуви. Поблизу Савони завалилася 30-метрова ділянка віадуку. Дивом ніхто не постраждав, але рух трасою перекрили в обидві сторони. Мені з вікна будинку видно цей віадук. І в якийсь момент я побачила, що його не стало. Я впала в розпач, адже одразу подумала, що без постраждалих не обійшлося. Страшна негода вирує і на заході Греції. Через грози й повені там 2 загиблих. Їхні тіла рятувальники виявили поблизу узбережжя муніципалітету Антіріо. За попередньою інформацією, попри штормове попередження, люди вийшли в море на невеличкому вітрильнику. Від води потерпає і півострів Пелопонес. Там підтоплені будинки та перекриті дороги. А в регіоні Аттика, зокрема в столиці країни Афінах, закриті школи, паралізований рух транспорту. Прогноз від синоптиків обнадійливий. Негода потиху відступає. Але евакуйованим досі не дозволяють повертатися у свої домівки. Адже небезпека у постраждалих європейських регіонах досі залишається. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер».